Оце точка. У нас в Житомирі таких, мабуть, і нема. Ага. Бля, які колеса. Йом. Бляха-муха. Це ж дизель. Та ні, це бензин. Та я не про машину, я про мужика говорю. Це він, дизель. Хто він? Ну він, отой. Здрасте. Здрасте, а це ж ви отой, він дизель. Да? Yes. Бляха-муха, здрасте, ви мій самий великий фанат, серйозно. Я всі ваші оці форсажі передивився. А, да, я теж дивився. Там стільки порушень ПДР. І форсаж один, і два, і три. А що він тут робить? Що він тут? Я не знаю. А, ну на кіно українські гроші дали, от вони, мабуть, позліталися, як намет. Ну, може, грає якогось там Захар Берку чи якогось Котигорошка, не знаю. А. May I go? Да-да-да-да. А можна make a photo with you? Фото. Можна? Так, фото. Можна? Yes. Юха-муха, Саня, зараз зафотаємося. Прикольно. Окей, фото. Давай. Давай. О, слухайте, я вибачаюсь. А можна так, типу, ви мене б'єте? Давай. Є. Так, типу, ви мене душите, давай. Так. Є. Круто! Йоньоха, дизель настоящий! Окей! Чекай, куди? Штраф! Мані! Штраф, I don't understand. Ні, ну, зе нарушаємо! Мані! Двойна сплошна, вона і в Америці двойна сплошна! Thank you, bye! Чекай, а що це таке? Як то? Ти ж Америка, Голлівуд, долари давай, долари треба! Хлопці, які долари? Ви що, бляха-муха, охреніли чи що? Покинь він жадний який, а щоб не платити, по-нашому почав балакати. Та я свій, України. Бляха-муха, я думав, то дизель. Ха! Та я просто так, ну, думав, ви сфоткаєтеся зі мною та й відпустите, а ви щось бикувати почали. Ти пам'ятаєш, Ван Дам в Україну приїжджав? No. Він у нас тут той кірпідони головою ламав, доски крушив, пісок нам в очі кидав, все одно по факту платив. Так що плати штраф. Ну, так я вже заплатив. Так, чекай, то за перше отамо порушення, а потім ти ще ж бив сотрудника при исполненні, другого душив. Є фотографії. Та хлопці, тут ви нічого не доведете. Да. Ну як це не доведемо? Є ж відео. No. Форсаж 1. Форсаж 2. Форсаж 3. Форсаж 4. Форсаж 5. Форсаж 6. Форсаж 7. Форсаж 8. Форсаж 9. О. Голлівуду привіт! Ага. Давай там, тримайся! Побольше б таких він дизелів, а? Я, ну давай, пригадуй, де ти залишила авто? Саша, я точно не пам'ятаю, але там був пісочок. Е, ну ми зараз на пляжі, тут навкруги пісочок. Ну, давай, пригадуй. А ще я її припаркувала біля червоненької та жовтенької машинки. Так, оце вже звужує коло пошуку. Ага. Так, що там було ще особливе? А ще там була рибка. Так, рибка. А, там мужик продавав рибу, так? Ні, там плавала рибка. Так, плавала рибка. Це що, ти припаркувала десь біля акваріума чи що? Ай, Саша, ні, там плавала навкруги машинки рибка. Так, почекай. Ти що, припаркувалась в акваріумі? Саша, я що, по-твоєму дурепа чи що? Як може машинка вміститися в маленький акваріум? Це в тебе мозок маленький. Давай, пригадуй, де ти машину залишила? У річці. Саш, я зараз не розумію твої реакції. Ти злився? Саш, а хочеш я вибачусь? Як ти любиш, вибачусь? Яна, зараз тікай. Бо навколо тебе будуть плавати рибки. А, я зрозуміла. Ага. Як так? Боже, не переживайте так. Пішли, вип'ємо. Та як так? Вона втопила машину в річці. Як так? Сідай. Тримай, мужик. Третім будеш. А ви хто?
психологічна підтримка чи що? Ми володарі червоненької та жовтенької машинок. Вона біля наших припаркувалася. Давай, мужики. Не чокайся. Лікарю. Так. А якщо я вам дам свій скальпель, то операція буде дешевше коштувати? Ні. А якщо я сам зроблю операцію? У вас не вийде. Що? Мені те ж саме казали, коли я сам собі робив обрізання. Так, Ізя, досить. Лікарю, а можливо б і орган продати на органи? Який орган? Апендикс. А що? Ну, кому ви його продасте? Я після обрізання щось продав, а апендикс втюхаю. Так що ви там акуратненько, щоб не пошкодити. Добре, ми будемо акуратні з вашим апендиксом. О, а якщо без наркозу, то дешевше буде? Без наркозу ми пробували. Ви кричите. Я кричу того, що я згадую, скільки ця операція коштує. Ми будемо робити наркоз. О, а якщо вам підзвоне мій родич, хірург, і попросить, щоб ви зробили мені знижку, ви зробите? Якщо у вас родич-хірург, то чому операцію роблю я? Я йому не довіряю, я йому $100 винен. Слухайте, ну не буде ж він вас убивати за $100. Ви не знаєте моїх родичів. Так, досить, починаємо операцію, сестричка. О, а якщо без сестрички буде дешевше? Ну як без сестрички? Хто мені подаватиме інструмент? Так, якщо не буде наркозу, я можу. Та що ви за кіпіш мені тут устроїли? Ви скажіть дякую за те, що ми взагалі взялися оперувати такого поца, як ви. Що? Ой, я забула сказати, що у нас похвилинна оплата. Скільки ви тут теревенькаєте? Та вже десь 30 хвилин. О, тобто натікало вже 8 тисяч гривень, а по нашому курсу 8, то виходить 1000 доларів. Непогано? Пацієнт готовий до операції. А я бачу, ви професіонал, Роза Абрамівна. Ну, на чверть. У мене правильний дідусь. Давайте, ріжте його, а гроші за наркоз поділимо. Поділимо. Я вибачаюсь, а не могли ви поміняти зіпсовані купюри? Можемо. Для початку треба на них глянути. Да, зараз. Ось, будь ласка, бачите? Ого, а що трапилось? Розумієте, дитині дали завдання на уроці літератури зробити аплікацію з письменниками. Ось бачите, що він наробив. Не пощастило вам. Так. Ну, ну, номери купюр зберіглися, тому я зможу вам їх поміняти. Дякую вам, дякую. Добрий день. Доброго дня. Ви можете поміняти пошкоджені купюри? Сьогодні якийсь день пошкоджених купюр. Можна ваші глянути? Зараз. Що, ваша дитина теж аплікацію робила? Тільки я так розумію, це в якійсь елітній школі, в валютній, так? Ні, це не дитина, то генерал-майор, якого я випадково зупинив. Ідіота кусок не помітив його номери. Ось він мені той жезл, яким я його зупиняв, і в задньому кармані купюри.
Ось тепер, якщо можна, поміняти їх. Так, можна, але мені потрібна середня частина для звітності. Зараз їх в мене нема. Можу зранку принести. Давайте, ми о 9-й відчиняємось. О, якраз у мене о 8:30 сніданок. Я пішу. До ранку. До побачення. До побачення. Ще пощастило з дитиною. Так. Ти диви, які люди. Це хто, родич? Який родич? Це мій участковий врач. Зараз я його влаштую. О! Добрий день! Добрий день! А куди це ви без бахіл? Я до вас у хату так заходжу без бахіл? Ні. І грязюку розношу? Чекайте, ну так ви ж самі без бахіл, то чого я? Так у нас змінка! Бахіли, давайте, йдіть шукайте, я не знаю. Ну, добре, зараз. Давайте. Давай, тримай. Ось, будь ласка, бахіли. Я півгодини по району мотався, щоб їх знайти. Може, ви допоможете? Може, і допоможемо. Дивіться, там постукає щось, так наче цей, колінвал. Ви що, механік? Звідки ви це знаєте? Ну, я в інтернеті читав, там пише. В інтернеті він читав. Так а що ж ви в інтернеті не віддали цю машину? Ні, ну я думав до спеціалістів. А, до спеціалістів. Коли вже все, пізно. Вже все стукає. Воно вже там прогнило все нафіг. Вже гниє. Яке гниє? Що ви таке говорите? Це ми будемо рішати. Давайте заводьте машину. А, давайте зараз, секундочку. Так, завів. Глушіть! Ага. Заводьте! Ага. Глушіть! Ага. Заводьте! Ага. Глушіть! Ага. Заводьте! Ага. Глушіть! Заводьте! Глушіть! Так все! Капець, перегрів! Залишайте тут машину, ми вже тут продіагностуємо все, але одразу вам сказати нічого не можемо. Результати діагностики через 2 години. Правильно? Добре, буду через 2 години. Давайте. Що, не бачиш, ми зайняті. Я перепрошую. Хлопці, перепрошую, що з машиною? Що з машиною? Він ще питає, що з машиною? Ми ледь врятували вашу кралю. Як то її ледь врятували? Ви що? Та я до вас звертався з елементарною проблемою. А звідки ти знаєш? Елементарна ця проблема чи не елементарна? Ти що, механік? Ти що, закінчував механічний інститут? Ми взагалі думали, що вашому двигуну торба, що він вже той, жмур. Як жмур? Та не може такого бути, ну що ви таке говорите? Що значить не може таке? А звідки ви знаєте? Підключили до нього БЧЗ. Що? Це по-вашому МРТ, тільки для автомобілів. Хлопці, ви що, може трошечки п'яненькі? Що значить може? Що значить трошечки? А що це тебе турбує? Коли твоя медсестра мені робила укол 8 березня, п'янюча в сраку, то тебе це не турбувало. Коли вона мені попала не в руку, а в глаз, це теж тебе не збентежило. А тут щось таке йому не подобається. Ось чому справа. Так що ми вашу кралю забираємо на стаціонар і будемо думати, що з нею робити. Це десь місяць приблизно. Місяць? Так. Ось ваш чек, починайте шукати гроші. Я відразу знав, що треба звертатися до офіційного СТО. Але за пропискою тільки наш сарай. До побачення. До побачення. Нічого. Місяць поїздить на тролейбусі. Зрозуміє, що людей треба лікувати, а не вбивати. Ну, падло, прийшов до нього з бронхітом. Він мені клізму прописав. Падло. Бронхіт прийшов?
То я боявся не то, що кашлянуть, дихнуть боявся. Так все боліло. Доброго дня. Доброго дня. Що бажаєте? Скажіть, будь ласка, скільки коштує бокал пива? 40 гривень. Ясно. А скільки коштує горішки для пива? 30 гривень. Угу. Скільки коштує вода? Вода? Так. А ні, скільки? Задарма. Чудово. А сіль? У ту ж ціну ще й вода. Добре. Тоді я готовий зробити замовлення. Мені, будь ласка, води та солі. Тільки воду, будь ласка, в пивний бокал. Будь ласка. Опла! Уля, буля, казібуля, базя! Уйо! Оце прикол. Чуєш? А ти можеш мені теж бокал пивка зробити? Пригощайтесь. Якла. Горішки такі нормальні. Ось! Нормальні горішки і нормальне пиво. Почекай, я не в тебе замовляв. Тут замовлення отримую я. Зрозуміло? Я вибачаюсь. А ви не могли б мені сюди кон'ячку на дуля-буля казибу? Давайте спробуємо. Уля, буля, казібуля. Базя! Забадай мене, кабан. Це що у нас в барі? Шоу-програма? А з двадцятки сотку зробити можете? Уля-буля, казібуля. Базя! Не зрозумів? Та я тебе, казібуля! Нормально так мужик зайшов пивка попить. Не то, що ти, жлоб, не посидить, не поговорити. Тільки дай йому гроші. Та він мене двадцятку спер. Нічого далеко не втече. А ну стій, мах-шмах. Базя? Ну що, вип'ємо, поки його немає? Я ж протверезів. Будь ласка. Давай цього. Не рекомендую, чарівне. Пронесе так, що маму рідну не впізнаєш. А так, заклад пригощає. Ну, за магію. Базя. Базя. Здорово. Взагалі-то, дотримуючись рамок пристойності, чоловік повинен вставати, коли в приміщення входить дама. Що? Не що. А повторіть, будь ласочка, я не розчув. Що? Я можу поцікавитись, що стало приводом вашого візиту до нашої Альма-Матер? Якої матір? Ти що, матько, корекнулась? Я кажу, чого ви приперлися сюди? А ми твої за навчанням. А, ви батьки когось з учнів. Так, я зрозуміла? Європейська сім'я. Ти слідкуй за базаром, мать. Ми, коротше, типа, ну там прийшли там вчитися, там терапири. Ну. Самі? Ні, на таксі. Убер. Я можу поцікавитися, звідки у вас така жага до знань? Просто ви на когнітивних людей не дуже схожі. Що? Що? Слухати треба. Я кажу, чого ви сюди приперлися і що вам треба? А, ну так би сказала одразу. А, ми прийшли, бо нам на роботі не можна без цієї
Сука, як це слово забув? А, кастет. Ні, ні, кастет я пам'ятаю. Без, без освіти. О. А. Да, ми на роботі, ну, у клієнтів гроші можемо вибити, а порахувати їх не можемо. Нас вже 5 раз дурили. Ну, 5 раз – це не так вже і багато. Та ні, нас дурили більше, просто ми можемо рахувати тільки до 5. До 5? Ну, да, він до 2, я до 3, а разом до 5. Тоді вибачте, але спочатку вам потрібно походити в садочок. Рочки 2-3, а потім тільки до нас у школу. Я якось ходив той садок, там мене каша з комками. Це галімазона. Що? Галімазона? Вибачте, але в такому випадку для вас неможливе навчання в нашій школі. До побачення. Чуєш, а ти кредит брала? Минулого року брала на холодильника, що? Тоді ще побачимо. І ми прийдемо з калькулятором. Коханий, а давай не поїдемо цього року на море. Давай краще погасимо кредит за холодильник. Так. Юли-пали. Хвилин до кінця обіду я навіть не спав ще. Криниця, що ти робиш? Не даєш поспати. Це я не даю поспати. Та ти так хропиш, що мухи он же з кабінету повилітали. Мені саме снилось, як я їду на машині, а всі мене обганяють. Привіт, братики! Здорово, Філіпова. А що це в тебе на шиї? Що, на трасі дальнобійник не помітив і фурою збив? Я ж тобі казав, візьми на жилет оцей яскравий. Що? Залиш собі цього жилета, у мене яскравий. А! Лінчик у мене яскравий! У мене ж такий опит, я ж стільки років на дорозі стою. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Що ти приперлась до нас? Так от, через цей опит і приперлася. Коротше, на дорозі стою ж багато років. Оце в одній позі. Коротше, та так достоялася, що у мене цей, як його... Остеохондроз, ага. Чуєш, криниця, ти від неї трохи подалі, бо може це заразне. Філіппо, ну, якщо ти хочеш, щоб ми тебе трошки розім'яли, то... Один одного розіміть, ага. Коротше, мені що доктор сказав? Він сказав, що мені треба це, як його... А, електрофорез. Ну? А у мене немає часу до нього їздити. Так що ти хочеш, щоб ми з криницею на трасі постояли? Ми не такі. Ну, якщо платять нормально, то, в принципі, такі. От, криниця, я завжди знала, що ти у нас головопогонний. Ага. Коротше, що я ж хотіла? Я хотіла вас попросити цей електрошокер. Ну, замість електрофорезу. Сама себе буду лікувати, розумієте? А я вам за це дам щось своє. Та щас. Звісно. Ти що думаєш, що ми злочинців будемо ловити з цим, як його, з пльоткою чи з твоїм оцим неподобством? Ой, кого ви там ловите?
дозволите, бо... Так, Філіпова, ти давай май цей повагу до нас. Міліція, як і злочинність, вона не дрімає. Ага, не дрімає. Я чула до першого поверху, як вона не дрімає. Так, Філіпова, а знаєш, а я згоден. Давай, ми тобі електрошокер, а ти нам цей свій кляп. Боже, моє ти сонечко, як у воду гляділка якраз з собою взяла. Ага, так, на тобі. Як то кажуть, на здоров'я. Ага. А це мені, да? Тільки ага. Ти цей там потужність зменш, бо як шандарахне, взагалі працювати не зможеш. А це нормально. Це, бо, як то кажуть, наші органи, самі кращі органи. Та... Все, папа, цікую, обіймаю. Іди, йди вже, йди. Чуєш, криниця? А на що це нам? А це не нам. Це тобі. Що? От тепер я висплюсь. Ха-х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 а